Скільки місць тимчасово там ізоляторів для тримання під вартою, або якщо ми говоримо про в'язниці, скільки їх наразі перебуває у тих населених пунктах, які є окупованими? Ну, передусім, це Херсонщина, наприклад, або навіть якщо ми беремо і ті населені пункти, де йдуть інтенсивні бої, скільки там залишилося таких місць утримання засуджених? У нас дійсно є кілька установ виконання покарань, слідчих ізоляторах в містах, які потрапили під окупацію. Мова в першу чергу йде про Херсон та Мелітополь. Є установи, де є і перебувають і засуджені, і ув'язнені, і так само наш персонал, який продовжує здійснювати охорону та дотримання режиму в цих установах до подальших вказівок. Власне, про кількість мова йде про загалом. Про кілька сотень ув'язнених та засуджених. Власне, ці установи виконання перебувають під контролем. Відповідно, несанкціоновані випадки залишення місць позбавлення волі бувають, але це не є масове явище чи якісь системи. Пане міністре, як ви можете контролювати місця позбавлення волі в Мелітополі або в Херсоні? Як вам сказати, окупанти, вони не приїжджають з готовим персоналом, який може забезпечувати безпеку в в'язницях. Відповідно, вони, як і в більшості об'єктах критичної інфраструктури, намагаються не втручатись в операційну діяльність без надзвичайної необхідності. Відповідно, персонал отримав вказівки не контактувати з представниками окупаційної влади, але при цьому забезпечувати охорону приміщень, там особливо в більшості випадків ніхто не намагається перешкоджати її діяльності. Але ж була інформація, зокрема, від мера Мелітополя, наприклад, про те, що місцеве СІЗО, якщо я не помиляюсь, або в'язниця використовуються для того, щоб тут там утримувати проукраїнських активістів і журналістів, можливо. Ні, точно до цього не залучений персонал кримінально-виконавчої служби. Випадки використання приміщень, які похоронялися нашими працівниками, таких випадків я не знав. Але є правда, тому що є установи, які є пустими, або де перебувають буквально кількість людей на пальцях перелічити. Відповідно, я не можу забезпечити чи там прогарантувати, що на територіях, які не зайняті, не контролюються нашими працівниками, не відбувається щось, що мені б не дуже сподобалося. Були наміри, точно були наміри звільнити окремі установи виконання покарань під майбутнє наповнення нашими активістами, які залишились на окупованій території. Про їх реалізацію мені невідомо. Такі були чутки в Херсоні, але знову ж таки імплементації не було. Можливо, вони використовували якісь інші приміщення, але не наші. Але поки що все так. І про випадки, коли, наприклад, співробітники чи керівництво пеніціарних закладів пішли на співпрацю з окупаційними військами, вам про такі випадки невідомо? Мені відомі окремі деталі, де наші працівники щезали, де до них застосовувалось насилля. Такі випадки, безумовно, були. Що стосується співпраці, переходу на роботу з окупаційною владою, ні, таких фактів немає, але думаю, що можливо щось документується правоохоронним органам або Службою безпеки України. Добре, дивіться, я трішки підняла архіви і з'ясувала, що на момент у 2014 році близько 30 пенітенціарних установ у Донецькій і Луганській областях були захоплені проросійськими сепаратистами з ДНР ЛНР. І уже потім знадобилося, фактично всі там 8 років займалися тим, що вимінювали цих людей, ув'язнених, тривали обміни. Скажіть, будь ласка, чи зараз ви вже ведете якісь перемовини, щоби ті люди, які були ув'язнені за українськими законами, перебувають наразі в тому самому Херсоні чи Мелітополі, якось їх, не те, щоб обміняти, а перемістити на ті території, які контролюються безпосередньо владою? Давайте поясню. Всі питання, що стосуються окупованих територій, вони є вкрай чутливими. І зараз політика уряду, вона спрямована на те, щоб протягом перших місяців
цієї вимушеної окупації забезпечити безпеку наших українських громадян на окупованих територіях. Це стосується забезпечення їх, наприклад, медичними послугами, але це так само стосується того, що ми повинні забезпечити, щоб в'язні чи криміналітет не бігали по місту і не спричиняли якихось чи не вчиняли нових злочинів. Тобто ми повинні забезпечити навіть дистанційно, але якісь базові послуги для наших громадян навіть на окупованих територіях, поки йдуть активні бойові дії, і поки ми віримо в те, що ці території будуть деокуповані, в тому числі шляхом успішних дій наших Збройних сил України. Ви сказали? Тому в жодному випадку не прирівнюємо, наприклад, Херсон чи Мелітополь з ОРДЛО, які протягом цих усіх багатьох років знаходились на були окупованими. Статус трішки інший. Трішки, м'яко кажучи, інший час пройшов, і поки що ми зберігаємо впевненість, що ці території будуть досить швидко деокуповані, і нам потрібно забезпечити там стабільну роботу. Щодо ОРДЛО, дійсно були випадки того, що ми приймали до себе на територію України, домовлялися про передачу в'язнів, але успішною була лише передача в'язнів жінок. Дійсно, це було імплементовано, ми цього досягли, змогли перевести їх на контрольовану територію України. Що ж стосується чоловіків, то таких успішних обмінів не було. Вони продовжували відбувати покарання на окупованій території, і контроль за окупованими територіями, на нашу думку і за нашою позицією, відповідальність за все, що відбувається на окупованих територіях, несе Російська Федерація. Добре. Режим на Херсон, Мелітополь, частина Запорізької області, Херсонської області – це інша історія. Ми все ще зберігаємо за собою можливість, хоч якісь базові послуги, принаймні стараємося і робимо все можливе, щоб вони були надані, в тому числі безпека громадян. А можна трішки повернутися назад щодо цифр? Ви сказали кілька сотень. Що ви мали на увазі кілька сотень? Можна, якщо трішки точніше. І це кого ви мали на увазі? Ті, які живуть там, та сама Херсонщина і міста, населені пункти Запорізької області? Чи це загалом всі, які зокрема, перебувають і під обстрілами, куди ви фізично не можете дістатися? В нас немає установ виконання покарання, які перебувають зараз безпосередньо прямо на лінії зіткнення, де зараз ведуться обстріли. Де є ризиковані установи виконання покарань, ми їх евакуюємо. Вже зараз в процесі евакуації знаходиться одразу кілька установ виконання покарань, тому що існує ризик того, що на їхніх територіях чи поблизу них будуть вестись бойові дії. Кілька установ виконання покарань, які, власне, потрапили під окупацію, евакуйовані не були, тому що, як ви знаєте самі, операція війна була розпочата росіянами без будь-яких попереджень, і в нас навіть мирне населення ми не змогли вчасно евакуювати, тому це стало сюрпризом. Власне, чекайте. Ви сказали, війна це було сюрприз, але от Олексій Данілов, секретар РНБО, сказав, що до війни готувалися, принаймні в урядових колах, у владних кабінетах, просто масово про це не говорили громадянам. Данілов сказав, ми на 22 лютого чекали війну. А відповідно, я знаю, що в кожній установі, чи то СІЗО, чи то в'язниці, є план евакуації. Тому у мене до вас питання, чому він не був застосований раніше? Безумовно, ви зараз скажете, ми навіть мирних не евакуювали, але в мирних завжди був, по-перше, є вибір і більше можливостей там в перші дні чи години евакуюватися, а у людей ув'язнених немає такої можливості. Поясню. Насправді, можливо, інформація про майбутній напад була у РНБО чи у пана Данилова, до Міністерства юстиції вона не була донесена. І, власне, ми не очікували, що буде напад 22-го чи якогось іншого числа. Що стосується, власне, евакуації, евакуація, установа виконання покарань – це вкрай складний процес, навіть якщо мова йде про десяток ув'язнених чи засуджених, переміщення їх, воно робиться чи здійснюється дуже і дуже непростим шляхом. По-перше, для цього має бути забезпечені відповідні ресурси охорони. Охорону здійснює етапування перевезення в'язнів, здійснює Національна гвардія.
в умовах війни чи ризику війни, зрозуміло, що Збройні сили і Нацпол та Нацгвардія будуть зосереджені на збройному захисті батьківщини, а не на охороні в'язнів. Ну, логічно, це складність їхньої, логістично з їхнього боку. Другий аспект – це те, що для того, щоб почалася евакуація, плани дійсно є, але евакуація здійснюється за ініціативи і інформації, наданої Збройним силам України, Збройними силами України. Тобто для того, щоб вони вказали, кому потрібно евакуюватися і куди, вони повинні розуміти, які території є безпечними, з яких територій буде здійснюватись напад. Наскільки я розумію, до останнього такої інформації в нас не було. Були різні варіанти, теоретично, звідки може бути напад Російської Федерації, тому що війна триває не перший день, м'яко кажучи, і не перший місяць, і не перший рік. Але всі вони були різними, і з точки зору цих варіантів різні території України могли вважатися безпечними. І третє, що теж важливо пам'ятати, це те, що ми неодноразово говорили про те, що пенітенціарна система нам дісталася у вкрай розваленому стані. Відповідно, ми тільки планували і тільки писали проектну документацію під будівництво нових установ. Простіше кажучи, якщо говорити людяним язиком, в'язнів перевозити особливо не було куди. Ну і зараз особливо немає куди. Ми дуже щиро сподіваємось на успішні дії Збройних сил України, тому що якщо ми б почали втрачати території, наші можливості для перевезення на території, які є умовно безпечними, не є, м'яко кажучи, без лімітів. Тому певний час ми впремось в стелю, що вивозити немає куди. І знову ж таки, реакція у цьому випадку теж логічна, це вивільнення найменш небезпечних в'язнів. Мова йде в першу чергу про тих, хто був засуджений за ненасильницькі злочини, чий строк відбування покарання вже закінчується, і ті особливо, які готові захищати батьківщину зі зброєю. Ми зараз про цих в'язнів обов'язково поговоримо. Я все-таки повернусь до цифри. Кілька сотень. Скільки сотень в'язнів наразі на тих територіях, доступ до яких у вас немає? У мене під руками немає цієї цифри, можу якось пізніше вам сказати. Але жінки з дітьми там є, знаєте, є дуже ж багато місць, є такі місця, де перебувають жінки, а разом з ними малолітні діти. Ні, дітей там немає. А жінки є? Невелика кількість, так, можливо. Підлітки, колонії для неповнолітніх? Ні, колонії для неповнолітніх теж немає. Добре, тепер ті в'язні, які мають бажання взяти до рук зброю і захищати країну під час війни. Держава запропонувала таку ініціативу на початку війни. Як з реалізацією? Реалізація працює. Ця ідея була імплементована. Було одразу три хвилі, три укази про помилування. І списки, в першу чергу, в першій хвилі були помилувані ті особи, яких ми ще аналізували влітку минулого року. Тобто була ідея, і президент про нього наголошував, що до 30-ліття незалежності патріоти, які захищали Україну під час антитерористичної операції, як вона тоді називалася, які потрапили у в'язницю і є розуміння у керівників установ виконання покарань, що ці люди вже не становлять небезпеки для суспільства і потенційно можуть вийти на волю раніше, ніж строк, передбачений вироком, такі списки готувалися. І вони стали нам вкрай корисними після початку повномасштабної воєнної операції з боку Росії, нового етапу війни. Ми одразу ж ці перші списки і задіяли, ініціювавши помилування цих громадян. Далі було ще дві хвилі добору кандидатів на помилування. При президентові працює спеціальна комісія, яка оглядає характеристики і взагалі хто ці особи, які претендують на помилування. Найскладніших персон така ешелонований фільтр не пропускає, ті, які вчинили реально складні злочини і повинні добути своє покарання до кінця. І, на нашу думку, ця активність була вдалою, тому що в нас ми не мали до цього часу не маємо жодної підтвердженої будь-якої інформації про те, що ми даремно їх випускали, чи що вони вчиняли якісь нові злочини. А те, що вони потрапили
перейшли служити в силах територіальної оборони і подекуди в Збройних силах, це точно, це ми контролюємо, це ми знаємо. Можете назвати цифру, чи це секретна інформація, скільки таких людей стали до лав тероборони або ЗСУ? Більше 300 громадян. Ви сказали, що ті люди, які вчиняли тяжкі злочини, вони не потрапили до помилування. Я одразу згадала батальйон «Торнадо», пам'ятаєте ця історія? І дуже багато я чула побоювань про те, що, наприклад, такі люди теж можуть опинитися на волі. Я так розумію, для них це не розповсюджується, така ініціатива. «Торнадо» залишився там, де він є. Тепер я би вас хотіла спитати про військовополонених росіян, російських військовополонених. Їх близько тисячі, це за офіційними даними Генштабу. І от, власне, яка їхня доля, якщо їх не виміняють, якщо Росія їх не забере, якщо батьки за ними не приїдуть? Це різні факти, які мають різне значення. Я б не ставив би їх через кому, що а то складається враження, ніби що якщо батько приїхав чи мати, ми одразу беремо, випускаємо військовополонену. Я знаєте, чому так кажу? Пам'ятаєте, Антон Геращенко сказав, що ми віддамо російських військовополонених тільки в тому разі, якщо там їхня мати приїде за ними через Польщу до України. Ну, він говорив це, тому я не знаю, можливо? Можливо, говорив, але точно ця ідея не була реалізована. Добре. Зараз військовополонені є цінними для нас одразу з кількох мотивів. Безумовно, перший мотив, він очевидний, ми часто проводимо обміни військовополоненими, і це нам дозволяє отримувати назад своїх громадян, як військовослужбовців, так і осіб, які не є військовослужбовцями, однак були захоплені Російською Федерацією. Такі обміни вже відбуваються, вони є публічними, і цифра теж вже сягає. Здається, мені вже пару сотень ми вже військовополонених обміняли. Знову ж таки, повна цифру я точно не скажу, тому що координацію обміну полоненими займається Мінтимчасово окупованих територій, пані Верещук, координатор цього процесу. А військовополонені, нагадаю, вони не всі знаходяться у нас, в наших установах, а розміщені так само і в приміщеннях чи в за місцезнаходженням Збройних сил України або ж Служби безпеки України. Частина тих, хто до нас потрапив, так само потрапляли під обмін, і обміни були успішними. Тобто ми отримали своїх громадян назад. Друге, що корисно від полонених, це те, що вони є гарними свідками у випадку вчинення воєнних злочинів чи наказів, які вони отримали. Частина з них є цінними, тому що вони є обвинуваченими чи підозрюваними. До обвинувачення ще не дійшла справа, до підозри вже доходить. Вони вчиняли самі воєнні злочини. Є певні докази щодо окремих з цих осіб. Порушені кримінальні провадження. Відповідно, нам потрібно показувати і їхнім колегам в Збройних силах Російської Федерації, і нашому суспільству, що правосуддя є, і відповідні вироки будуть винесені. Власне, четвертий аргумент – це, безумовно, дотримання Женевських конвенцій. Тому що ми повинні воювати за правилами, цивілізовано, і, відповідно, не наражатися на звинувачення у вчиненні вже нами яких-небудь воєнних злочинів. Як ви взагалі оцінюєте перспективу міжнародних судів? Я особливо на початку чула дуже багато скепсису, мовляв, що ми зможемо довести на міжнародних судах, як ми зможемо довести воєнні злочини, якщо, наприклад, справу щодо Боїнга MH17 розглядають 8 років і так не можуть притягти Росію до відповідальності. Як можуть розвиватися ці суди у випадку з Україною, і якщо ми говоримо про ті злочини, які ми бачили в Бучі, в Ірпіні? Міжнародні суди завжди є повільними. Тобто наші громадяни часто скаржаться, що нібито українські суди є повільними, але повірте, в порівнянні з українськими судами, суди міжнародні є там такими черепахами. Тому, безумовно, можна говорити, що це буде надто довго, що ми не скоро отримаємо результат, але в чому перевага міжнародних судів? Це те, що принаймні майже завжди можна розраховувати на гарантоване справедливе судове рішення. В тому числі по MH17, так справа слухається повільно, але знову ж таки вона ж не одразу почала слухатись. Тому що спочатку
була б необхідна координація одразу кількох країн, які виділяли кошти і підписували міжнародні договори, які дозволили сконцентрувати юрисдикцію цієї справи на суді, який розглядає справу у Гаазі, щоб не було окремо кримінальних проваджень чи судових процесів на території України, там, Канади, Малайзії, тощо. Все в Гаазі. Відповідно, потрібно було профінансувати слідчу групу, яка здійснювала розслідування. Тобто це тривалий бюрократичний процес. По злочинам, які вчинила Російська Федерація на території України, тут теж історія непроста, тому що ми рухаємось одразу чотирма шляхами. Перший шлях ми вже коротко згадували, це кримінальні провадження в правоохоронних органах України, які здійснюються на території України. Інший шлях – це кримінальні провадження, які розслідуються в наших країнах-партнерах, країнах Заходу. Наскільки я розумію, остання цифра – це 13 країн порушили кримінальні провадження щодо дій Російської Федерації на території України. Тобто там є національні розслідування, які так само можуть закінчитись обвинуваченнями чи вироками. Чому 13 країн, не зрозуміла? 13 – це ті країни, які прокурори в яких порушили кримінальні провадження. Справа в тому, що воєнні злочини – це так звана універсальна юрисдикція, тобто вони вважаються небезпечними для будь-якої країни в світі. Ну, наприклад, умовно, не знаю, нехай буде Польща, наприклад. Ну, хоча і злочин вчинений на території України, для Польщі це теж важливо, це теж небезпечно, і Польща має юрисдикцію порушити кримінальне провадження і винести вирок проти тих, хто вчиняє воєнні злочини. От це другий аспект. Третя опція, яка також використовується активно, це Міжнародний кримінальний суд. Міжнародний кримінальний суд у ситуації, що у нас зараз відбувається, має юрисдикцію щодо трьох типів злочинів. Перше – це геноцид, друге – це злочини проти людяності, третє – це воєнні злочини. От по цим трьом категоріям Міжнародний кримінальний суд проводить розслідування і може притягти винуватих до відповідальності, винісши відповідні вироки. З недоліків Міжнародного кримінального суду, умовних недоліків, так побудована система, є те, що він не виносить свої рішення за відсутності обвинувачення. Відповідно, щоб отримати вирок, відповідно, потрібно впіймати і доставити такого обвинуваченого до суду в Гаазі. І четверта опція, яку ми також плануємо використати, це ще один тип злочину, на який юрисдикція Міжнародного кримінального суду в Гаазі не поширюється, просто тому, що Росія не ратифікувала Римський статут. Це злочин агресії. Злочин агресії, він також визнається міжнародним злочином, за нього теж можна отримати покарання. Однак у випадку Росії зараз не існує суду, який би міг винести вирок щодо посадових осіб Російської Федерації. Мова йде в першу чергу про Путіна і вище політичне військове керівництво Російської Федерації. Тому що те, що вони вчинили злочин агресії, вони напали на Україну, це очевидно. В цьому є безліч доказів, як офіційних документів, так і відео, чого завгодно. Ну от, скажіть, хто сумнівається в тому, що вони напали... І крім того, наскільки я знаю, Путін, оскільки він поки що президент, він є недоторканим і так само міністр ні? Ні. Для міжнародного трибуналу, будь-то суд в Гаазі чи трибунал, про який ми говоримо зараз, що я не договорив трішки, ми плануємо створити трибунал, який, власне, буде розглядати злочин агресії, міжнародний трибунал, створений за міжнародним договором, який, власне, зможе винести вирок Путіну чи його найближчим керівникам, найближчому оточенню за злочин агресії. Відповідно, для того, щоб такий трибунал створити, потрібно пройти тривалий шлях від укладення договору, відповідно, до, власне, створення суду і збирання доказів і проведення судового процесу. Для такого трибуналу імунітет дипломатичний чи будь-який інший Путіна чи там Шойгу, наприклад, не становитиме жодної перепони. Проблема в іншому не в тому, щоб винести вирок, в тому, щоб посадити власне Путіна за грати. Тут уже, скажімо так, у нього буде бар'єр для виїзду з Російської Федерації, тому що вирок визнаватися на міжнародній арені в вкрай великій кількості
держав, які не зважатимуть на дипломатичний імунітет Путіна чи там представників, керівників Збройних сил Російської Федерації. Це з одного боку. З іншого боку, це репутаційно величезна шкода завдана Російській Федерації. Ще з іншого боку, це доведення, вчинення злочину Російської Федерації, що відкриє нам можливість додаткову для отримання чи звернення стягнення і компенсації збитків за рахунок активів Російської Федерації. Ну і, власне, може, все-таки ми дістанемо Путіна чи його найближчих осіб, фігурантів, які керують Росією, які, власне, керували нападом на Україну. І вони все-таки потраплять за грати, принаймні, юридичні підстави для цього будуть після винесення вироку відповідним трибуналом. І шанси на імплементацію такого вироку, вони значно кращі, ніж якщо б це було б виключно рішення, наприклад, українського суду. Дуже коротке запитання. От як ви гадаєте, наскільки часу піде, щоб всі ці суди, які ви перерахували, завершилися і були винесені вироки? В кожному конкретному випадку різні. Різні часові рамки. Якщо ми говоримо про кримінальне провадження щодо якогось вояка Російської Федерації, який потрапив в нас у полон, і у нас є докази того, що він вчинив воєнні злочини, мова може йти там до кінця року абсолютно спокійно можна отримати вирок. А якщо мова йде про тих, кого потрібно судити заочно, тобто в нас є докази вчинення ними злочину, однак він не потрапив до наших рук, той чи інший злочинець, це, безумовно, займе більше часу, але там і поспішати особливо критичної необхідності немає, тому що немає того, кого можна було відправити за грати. Але знову ж таки, я думаю, що перші вироки можна буде очікувати, сподіваюсь, до кінця цього року. І, зокрема, на першому, напевно, що будуть українські суди і українська система обвинувачення, тобто прокуратура.